13:30 на годиннику. В ефірі «Поділля Центр». Випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. 12 випадків звернень про підкупи виборців надійшло до поліції області за останній місяць передвиборчої кампанії. Такі дані озвучує координатор спостереження громадянської мережі «Опора» за виборами у Хмельницькій області Андрій Попик. За його словами, офіційно ці випадки не зафіксовані. Жодного кримінального провадження поки, ну, за результат, за даними національної поліції, які нам надали, немає, тому що, скажімо, дуже багато надходить повідомлень, що там проводять підкуп, один кандидат проводить підкуп, другий проводить підкуп, так? Але ми не бачимо конкретних кримінальних проваджень. Так? Тобто, якщо їх немає, значить немає поки ознак злочину. Тому що дуже часто питання про підкуп використовують і просто політичні партії, і кандидати для того, щоб бути на слуху і ніби дискредитувати опонента, так? Або громадяни, які не зовсім ще розбираються, то або, можливо, є ознаки підкупу, але вони не підтвердились. За словами Андрія Попика, підкупи виборців відбувались приховано. Що таке підкуп? Підкуп – це коли людині пропонують якісь матеріальні вигоди за її голос, або за неучасть в голосуванні, або за винос бюлетеня з виборчої дільниці, так? Тобто за ось такі речі. Якщо є така пропозиція, так, тоді це однозначно є підкуп виборців. Так? Питання в тому, що такі речі вони не робляться на вулиці, ніхто не стоїть з табличкою «куплю голос». Так? Тобто, якщо такі речі відбуваються, вони відбуваються конспіровано, відбуваються з якимись, скажімо, через яких низку попередньо знайомих осіб, і тому виявлення їх зазвичай важке. Андрій Попик додає, 3000 короткотермінових спостерігачів від громадянської мережі «Опора» стежитимуть за ходом виборів у Хмельницькій області. 16 письмових звернень, 5 на гарячу лінію та 8 на сайт Держпродспоживслужби надійшло від краян після того, як було скасовано обов'язкову наявність у магазинах та місцях громадського харчування книги скарг. Про це розповідає головний спеціаліст інспекції з питань захисту прав споживачів Хмельницькій області Тетяна Левкун. Як вважають представники бізнесу і Міністерство економіки та торгівлі, економічного розвитку та торгівлі, що книга в європейських країнах такої книги відгуки пропозиції немає, що вона ще, як кажуть, з Радянського Союзу застаріла. Після, як кажуть, протягом цього місяця, після відміни книги відгуки пропозиції, ми зустрічалися на перевірках з представниками дійсно бізнесу, суб'єктом господарювання. І більшість суб'єктів господарювання вважають, і не від в них ці книги відгуки пропозицій так і є в куточках споживача. Нововведення теж є, що в кожному районному центрі від відділу захисту споживачів є представник, який проводить консультації, надає роз'яснення законодавства про захист прав споживачів в кожному районному управлінні Держпродспоживслужби. За словами Тетяни Левкун, книги скарг зараз замінили сучасними методами комунікації – це кол-центри і різні засоби зворотного електронного зв'язку. Нагадаю, 6 березня Кабмін скасував книги скарг, відгуків і пропозицій. Центр позашкільної освіти створять у приміщенні колишньої музичної школи у селі Солопківці Ярмолинецького району. Про це розповів сільський голова Сергій Когут. За його словами, загальна площа старого приміщення складає 1500 метрів квадратних. Наразі воно в аварійному стані, тож музичну школу перенесли до приміщення сільської ради. Проблема в тому, що діти від середньої школи до дитячої майже 2 кілометри йдуть по трасі, що створює загрозу безпеці дітей, що створює проблеми і для батьків, і для дітей. Тому ми вирішили реконструювати старе приміщення. За словами сільського голови, вже виготовили проект реконструкції, який пройшов експертизу. На це витратили 200 тисяч гривень з бюджету громади. Наразі подали документи до Фонду регіонального розвитку. Вартість проєкту 12 мільйонів, це ми очікуємо 90% фінансування з фонду регіонального розвитку і 10% з обласного бюджету. Там планується великий зал, три зали спортивних, невеличкі зали для спортивних секцій. Ну і класи для музичної школи. Музичну школу на сьогоднішній день відвідують 70 дітей Солопковецької об'єднаної територіальної громади.
Світловим флешмобом «Підзаряди землю» відзначать годину землі у Хмельницькому в рамках всесвітньої акції. Про це розповіла голова молодіжної громадської ради Анастасія Козак. За її словами, в обласному центрі світловий флешмоб відбудеться в четверте. Участь у ньому може взяти будь-хто. Організатори розраховують на 300 учасників. Поки точна їх кількість, у флешмобі «Підзаряди землю» невідома. Задумка флешмобу полягає в тому, щоб донести молоді міста ідею, що ось земні ресурси вони вичерпуються, і вони вичерпуються не лише раз в рік, а щодня. І варто про це пам'ятати і трішечки своїми якимись зусиллями ось це по можливості берегти. Флешмоб буде для відеофіксації, тому що ми будемо відтворювати знак Wi-Fi. Зокрема, земна куля вона буде у 4 кольорах. Відтворимо їх за допомогою ліхтариків та повітряних кульок різнокольорових. І безпосередньо самі полосочки Wi-Fi це будуть теж відтворюватися ліхтарями у декілька таких етапів для відеофіксації. Тобто воно буде грати кольорами. Ось по людях є декілька алгоритмів. Наймінімальніший, який розрахований на 150 людей, щоб відтворити ефект. Оптимальний – це 300-500 людей і такий же ідеальний – це 500-800 учасників. Ось на сьогодні надіємося на середній ось цей варіант, хоча б 300-500 людей, які долучаться до флешмобу. Відбудеться флешмоб завтра, 30 березня, на майданчику біля Хмельницького кінотеатру імені Тараса Шевченка. Початок о 19:30. 160 спортсменів подали свої заявки на участь у відкритому чемпіонаті області з кікбоксингу за версією ВАКО, повідомляє головний суддя змагань Олег Логовий. Це кікбоксери Хмельницького, Городка, Красилова, Нетішина, Кам'янець-Подільського, а також спортсмени з Тернопільської, Чернівецької та Вінницької областей. До участі запрошуються спортсмени вікових категорій, юнаки та юніори. Олег Логовий каже, за підсумками відкритого чемпіонату Хмельниччини, суддівська колегія і тренери федерації формуватимуть збірну команду області для участі в чемпіонаті України. Ці змагання відбудуться 11 квітня. Сьогодні в учасників день приїзду і зважування, а у суботу об 11 годині розпочнуться поєдинки за правилами фул-контакт, К1 та лоу-кік. Відбуватимуться змагання в Хмельницькому спортивному клубі на вулиці Проскурівській, 66. Це була остання інформація на цю годину. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!